У Черкасах планують переглянути місцеві податки та збори на прийдешній рік. Депутати мають ухвалити його уже до 1 липня. Так вимагає оновлений податковий кодекс та держбюджет. На 2018-й без змін хочуть лишити туристичний збір. Це 1% від вартості проживання. Ставку за паркомісце пропонують затвердити у 2 з лишком гривні за квадратний метр. Та додають, такі парковки уже понад 5 років не діють. Земельний податок планують лишити в 1% із диференціацією від 0,3 до 3%. За землю ж під комерційними МАФами братимуть, як і нині – 10%, під АЗС – 6%, під ігровими залами – 12%, під гаражними кооперативами – 1%. Єдиний податок для підприємців першої групи, тобто без найманих працівників, владці пропонують у 10% від прожиткового мінімуму, для бізнесменів другої групи – 20%. Та після чиновницько-підприємницького обговорення останній пропонують затвердити у 15%. Посадовці додають, попри зміни у відсотках, по бюджету черкасців це не вдарить. Виходячи із тих нелегких на сьогоднішній день умов, в якому працює бізнес, ми пішли на зустріч, нічого, запевняю вас, не підвищуємо по факту. Тобто навіть якщо ви подивитесь, що ставки у нас змінюються, але ми пояснимо, чому саме ми це робимо, оскільки падають коефіцієнти нормативно-правової оцінки землі.